кобзарів, праведний Тарасе. Мутансько-московицька раса, чим дуже лютуючи, наївно убити хоче Україну. Та множиться нам Богом даний непереможний дух Майдану. Хоч сіє ворог скрізь розруху, є неймовірна сила духу козацького. І кріпне єдність, зі світом ширшає взаємність, і гинуть швидко і врочисто святі рашисти-терористи. Хоч Путлер множить горя гори, сховавшись у тхорячу нору, та може вже пробитись скоро бар'єр свідомості Мордорі. Скрізь руський мір і плідно й гідно нещадно нищити потрібно. Як разом вистояти зможем, то й Бог нам більше допоможе. Кобзарю, ти ж бо вірив зроду у силу вільного народу. Хоч в небі ще ракети виють, та вистоїть проруський Київ. Народе праведний, єднаймось, а вже ж ми вистоїмо. Тримаймось, і буде правдитись держава, геройській Україні слава!